перед вами сонечка олія, ось вона такий колір має, доволі рідка. І я покажу, в чому фішка. Вона пройшла ферментацію мікробіологічну. Зверху ви бачите, це олія, а нижче вода, в якій живе ця мікробіологічна культура. Ферментація масла проходила нестерильно, якщо, як ви бачите, тут налипло все, що могло налипнути. Я її не можу закривати щільно, вона стоїть на відкритому просторі. Знизу от трошки видно, може, є така подушка. Це там розвивається мікробіологічна культура. Як бачите, такий сірий нальот, це оці мікроби, які, що, до чого вони призводять, які з'їдають і виділяють гліцерин, гліцеридну липку частину з масла. І ми на виході отримуємо рідку олію, яка пригодна для біодізеля. І от подивіться, що я зараз зроблю. Я просто беру вилку і взбиваю. Так я взбив, і ми маємо наступне. Як бачите, вода проникає в олію, вона утворює такий колір. Такий колір і займає більший об'єм. Тобто просто вилка, я взбив і зробив своєрідний майонез. Далі вода буде відстоюватись. І от ми бачимо, як відділяється масло, змінило колір, стало таке водянисте, як знизу вода, рівномірний тон. Тобто вона збивається від руки, таким же чином, як і це було б на швидкості міксером збивати. Тут це каже про те, що це масло проникнула рідина вода. Тобто воно змінило свої властивості. Масло вже не відштовхує воду, вона проникає в нього. Проникає тому, що там мікроорганізми, і вони з'їдають цей гліцеридну основу масла. Цю культуру я вже вирощував, вона вже третій рік вирощується. У мене є відео, де я показував, як це я робив. Бачите, стало таке от масло, такий майонез, який дуже з водою воно теж буде згорати. Ну а якщо для нужд, як біодізель, без всякого спирту метилового, відбувається відділення гліцеридів липкої частини, ліпідів, залишається тільки сама рідина, рідка рідина масла, як паливо. Тобто, ну, потрібно тільки додавати сюди нову порцію масла в будь-яких об'ємах. І подальша його чистка, вона дуже проста. Просто нагріваєш
вода випарюється, і все. А гліцеридна частина, вона налипає. Ось. Ви бачите, можливо. Отак воно. Тут є оці мікроби внизу. Вони добре відділяються, чистять через фільтри, дуже добре розділяються.